Їх кредо – зробити дорожній рух безпечнішим. Можливо, на перший погляд це здасться банальним, втім, як диктує реальність, знання правил дорожнього руху – життєва необхідність. У Херсонській загальноосвітній школі номер 1 відбувся творчий вечір загону юних інспекторів дорожнього руху «Сигнал». Захоплення цих школярів вже давно перетворилось на систематичну роботу. 32 тисячі школьників кожен день утром йдуть в учебні заведення перших-третіх ступенів, в обід і вечором з'являються на проїжджій частині. І ребенок самый опасный для водителя. Поэтому в каждой школе у нас есть вот такие инспектора дорожного движения, проводится с ними работа. Эта школа с Натальей Евгеньевной Биль впервые вышли на улицу, общались с жителями микрорайона Шуминский и рассказывали, как они соблюдают или нет взрослые правила дорожного движения. И дети учили, как взрослому надо переходить дорогу. Правила дорожнего руху участники загону знают, как то кажуть, на зубок. У цікавій ігровій формі школярі закликають і своїх однолітків дотримуватись правил дорожньої азбуки. Юїрівці систематично проводять профілактичні заходи у дошкільних установах та школах, а раз на рік обов'язково змагаються за першість на районних та обласних злетах, переможці яких зустрічаються на всеукраїнському конкурсі, що вже більше 30 років проводять в Артеці. Саме звідти діти привозять найбільше вражень. Найбільше запам'яталося конкурси в Артеці. Це не такі найнапруженіші моменти, коли ми виступаємо. Це великий шматочок щастя. Нам дуже весело завжди. Ми дізнаємось для себе щось нове, ми змагаємось, показуємо честь нашої школи. За 5 років ці 10 учнів ставали неодноразовими переможцями багатьох конкурсів, навіть європейського рівня. Заняття в автошколі надаються їм легко. Втім, сьогодні кожному із членів команди можна сміливо выдавать водительские права. Когда мы первый раз приехали в Артек на первенство Украины, то, естественно, нас смотрели как на что-то, вообще, на какое-то, ну, можно сказать, пустое место. И когда дети не сделали в билетах ни единой ошибки, в отличие от харьковчан, киевлян, одесситы вообще остались далеко позади, то, естественно, на нас стали смотреть уже сверха. И потом уже шепотом говорили: «Херсон, Херсон приехал». За 15 лет моей работы мы 2 раза были призерами международного конкурса в Белоруссии. И вот у меня есть, кстати, кубок, который команда этого года получила в Беларуси на международном конкурсе, где были представлены страны Литва, Белоруссия, Россия, дальше Латвия. И дети наши стали победителями этого конкурса. Наши ученики младших классов все мечтают о том, чтобы перейти в старшую школу и стать членом команды юных инспекторов дорожного движения, потому что видят, какое удовольствие получают сами дети от своей работы и что это дает нашим ученикам. Участники команды «Сигнал» – гордість не лише для своих педагогов, а и для батьків. За безпеку своих дітей вони майже не хвилюються. До того ж, дитяче захоплення сприяє і їх розвитку як особистості. Я знаю на 100%, що мій ребенок правильно переходить дорогу, тому як вони знають правила движения на 100%. І в зв'язку з тим, що у нас на дорогах дуже участились случаї, коли ребята перебігають дорогу і отримують серйозне повреждення, то в цьому відношенні я спокійна за свого ребенка. Багато років діти наші займаються видом, и у них открылись новые такие замечательные качества, которые с ними пойдут по жизни. Это трудоспособность. Дети наши умеют работать. Второе такое качество – это как дух команды. Пусть они немножко ругаются, что-то у них где-то не получается, но когда надо собраться, они собираются воедино и подставляют плечо друг другу. Детям для того, чтобы находиться в этой команде, для того, чтобы вот так вот держаться, им надо высокий уровень знаний. И они прикладывают все усилия, чтобы не пропускать пройденный материал. И как бы можете у любого поінтересуватися, у наших дітей дуже високі знання. Активно співпрацює агітбригада із обласним управлінням ДАІ. Начальник ОМВС України в Херсонській області Валерій Літвін не лише відзначив юїрівців почесними грамотами, а й наголосив, що співробітника міліції підростає гідна заміна. Потепліє, ми їх будемо привлекати к участию во всіх наших встречах з дітьми, взрослими. Я думаю, що
Они будут нести службу, ну, по возможности, с нашими патрульными ДАИ. Я думаю, когда водители будут и пешеходы видеть детей на дороге вместе с милиционерами, я думаю, что совесть у них наконец-то будет пробуждаться.